який здивував світ своєю єдністю, зруйнувавши очікування Путіна щодо розколу всередині українського суспільства. Всі ми об'єдналися навколо України. І який здивував світ переоцінкою другої армії в світі, російської армії. Які українська армія, український народ, батальйони територіальної оборони точно під Києвом і в Чернігові зламали йому план Бліцкріга, зламали хребет. Так от, за останні два тижні світ змінився ще раз. Тому що навіть після агресії, можливо, були переговори, пошуки, компроміси. Уявіть собі, що за останні два тижні відбулася Буча. І бійці нашого батальйону були серед перших, хто потрапив до звільненої Бучі, трапив на зачистку, на розмінування і побачили на власні очі десятки трупів українців, які лежали вздовж вулиць. Там було все. І розстріляні, і зґвалтовані жінки, і розстріляні, і спалені, зґвалтовані діти, хлопчики і дівчатки. І це не перекажеш ніякому іноземцю, тому що він це сприймає як кіно, як, не знаю, як фільм жахів. А коли ти знаходишся безпосередньо там, ти не можеш повірити, що це може відбуватися в сучасному світі. Може. І російські варвари про це довели. І мир, світ ніколи буде не буде таким, як раніше. І сьогодні ми сконцентрувалися на списку Бучі, куди мають потрапити всі. Від Путіна, який віддав наказ вбивати українців, до башкірів, кадирівців, пропагандонів і всіх інших, які зробили це можливим. І мені запам'яталася ракета, яка ударила по натовпу дітей і жінок, що евакуювалися в Краматорську, з надписом «Діти», де були вбиті велика кількість дітей, велика кількість жінок, розстріляні автобуси, яких мами везли своїх дітей на евакуацію, і вони загинули. Чому вони загинули? Вони складали якусь військову небезпеку? Ні. Відповідь дуже проста, і про неї зараз має знати весь світ. І відповідь, бо вони були українцями. І це і є геноцид. І сьогодні дуже важливо, що світ це бачить, і ні в кого немає ніякого сумніву. Вчора президент Байден чітко наголосив, що це є геноцид. Держдепартамент сказав, що вони працюють для того, щоб доводити природу цих злочинів. І слід за жандармерією Франції, я дуже сподіваюся, що Сполучені Штати відгукнуться на моє запрошення, і сюди приїдуть експерти з лабораторіями із ФБР. Канадський прем'єр Джастін Трюдо також сказав, що Канада визнає це як геноцид. Щойно в парламенті ви питали про це. Голова Сенату Чеської Республіки і голова Сенату Польської Республіки, Республіки Польща, наголосили, що їх країни визнають ці жахливі події геноцидом. Путін прийшов до нас вбивати нас, українців. Не може бути компромісу, тому що він хоче бачити нас мертвими, а ми хочемо жити. Маємо право жити і зберегти свою державу, свою націю, свій народ. І тому сьогодні парламент прийняв постанову, яка була внесена всіма керівниками політичних сил в парламенті, включно зі мною, і прийняли її конституційною більшістю. Сьогодні парламент прийняв також нашу постанову, і дуже дякую депутатам за підтримку, за кримінальну відповідальність, за використання російської свастики, літери Z, рашистської, фашистської, під якою вбивають українців. Сьогодні парламент ще одну постанову прийняв про захист свободи слова і неприпустимість виключення з ефірів каналів. Я думаю, що це також надзвичайно важливо
не тільки колективом Каналова, там тисяча журналістів, технічних працівників працюють, а дехто намагався їх залишити без роботи, і ми точно не дамо це зробити. А ще одна важлива позиція, що одним із поштовхів, з яку зробив захист України, українців під час війни, є рух Європи. Я особисто, наша політична сила ніколи не мала жодних сумнівів, що Україна точно буде членом ООН. Згадайте, ще 2-3 роки тому, з яким скепсисом ставилися до цих прогнозів. А цього року Україна має отримати статус кандидата. Так от, якщо ми хочемо бути європейською нацією і членом Європейського Союзу, два критерії важливі. Це є свобода і демократія. Свобода, включно з свободою слова. І ті, хто атакують незалежні, патріотичні, проукраїнські, європейські засоби масової інформації, вони забирають право українців рухатись в Європу. Точно. Цього ніхто не дасть їм зробити. І буде прийнята також велика кількість інших законодавчих актів, прийняті консенсусом. І на сьогоднішній день я точно наголошую, що парламент має вже повернутися до повноцінної відкритої роботи. Вважаю категорично неприпустимим дезертирство, яке ми спостерігали в перші дні російської агресії, коли урядовці, бюрократи, депутати втекли з Києва, залишивши киян. Треба повертатися. Треба нести відповідальність. І за дезертирство також є відповідальність, бо ви не вірили, що нам вдасться захистити Київ. Слава нашим Збройним силам, слава територіальній обороні, слава киянам, слава українцям. Ми відкинули Путіна з Києва, відкинемо з України і переможемо рашистів. Петро Олексійович, ми знаємо, що ракета «Нептун» потрапила в крейсер «Москва», і знаємо, що розроблялося це і проєктувалося за вашої каденції президентства. Що можете сьогодні про це сказати? Я хочу всіх привітати. Привітати зі святом, Днем Нептуна. Я не виключаю, що сьогодні це буде народне свято. Сценарієм проведення цього свята є переведення Москви до складу стратегічних підводних сил. Сьогодні цей процес почався. І це означає, що в 2014 році знову, коли ми започатковували ракетну програму, ніхто не вірив. Бо кажуть, що потрібне десятиріччя для того, щоб виробити власну ракетну технологію. Ми з 14 по 19 змогли це зробити. Ми провели випробування, продемонстрували точність, відстань, технології виготовлення. І дуже важливо, що ми маємо сьогодні два результати. Перше, це двома ракетами був потоплений флагман Чорноморського флоту Росії. А ви подумайте, скільки ракет було на його борту. І скільки смертей українців було в цих ракетах. І, на щастя, ці ракети сьогодні пішли на дно. Москва пішла на дно. Українські життя були врятовані. А по-друге, я хочу привітати і подякувати воїнам Збройних сил, нашим представникам оборонки, яких незаслужено шельмували декілька років, які довели, що вони вміють випускати кораблі, які дають відсіч російському флоту, випускати ракети, випускати броньовану техніку, яка краще за іноземну. І вони заслужили слова подяки, заслужили результативності своїх дій. І сьогодні ваше свято, дорогі оборонці. Називається це свято День Нептуна. Дякую. Дякую. Дякую.